Великодні настрої вже панує і на співочому полі. Там стартував найяскравіший фестиваль року – фестиваль тюльпанів. Цього разу квіти висадили у формі прадавніх українських символів. Хоча, дивіться самі. Кожна жінка навесні зрадіє тюльпанам. Особливо, коли їх 200 тисяч. Саме стільки квітів було використано для створення 10 композицій на співочому полі. По одній від кожного району Києва. Ідея дизайну цьогорічних квіткових візерунків пов'язана з індійським символом мандала, який означає коло життя. Але кожен з них уособлює традиційний елемент, що використовується у розписі українських писанок. Підтримують українські традиції, і з покоління в покоління передається така традиція розпису писанок. А що саме на них зображуємо, ми вже такі знання втратили. Згадали дизайнери і християнські символи, і зображення оберегів, які використовували наші предки. Кожна з символік, це досить прадавня, вона використовується по всьому світу ще з часів кам'яної доби. Тобто кожен елемент – це якась певна стихія, яка потрібна для життєдіяльності людей. Квіткова композиція Подільського району висаджена у формі вогняного змія, який, за легендою, щовесни піднімається на небо та народжує дощ. Дарниця зобразила символ достатку, миру та добробуту. А Дніпровський район намалював квітами засіяне поле, на якому ось-ось зійде врожай. Для створення композиції використали близько 15 тисяч цибулин тюльпанів. Сама висадка тюльпанів тривала 2 дні. Загалом було використано 12 різновидів тюльпанів, різних за кольором та формою бутона, а ще чорнобривці та фіалки. Також тут будуть проводитись майстер-класи з писанкарства, з рукоділля і дуже багато цікавих інших речей. Це фестиваль шоколаду, фестиваль морозива і так далі. Фестиваль триватиме до 10 травня. Організатори кажуть, тюльпани розквітатимуть поступово, тож можна буде щодня милуватися новими квітами. Анна Колівошко, Іван Мотриченко, телеканал «Інтер».